Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. Відсьогодні на каналі Шар-Агро започатковується нова рубрика «Сорти плодових та ягідних культур». І першим в цій рубриці буде сорт малини Аміра. Розповість нам про нього Рибчак Євген. В батьківській лінії цього сорту є кущ досить таки потужний, щепи досить таки агресивні. Стійкість до захворювань, конкретніше по ягоді, легкий відрив ягоди. Смакові характеристики по врожайності як тут Аміра. Зараз ми знаходимося в тунелях біля ряду з ремонтантним сортом малини Аміра. Багато хто відзначав його як нікудишній тутаймер, але ми все ж таки вирішили спробувати, перевірити. В принципі, бачимо, що не помилилися, навантаження на кущах непогане. І що варто відзначити, що все-таки порівняно з іншими ремонтантними сортами, цей сорт себе поводить дуже схоже до сортів літнього плодоношення. Латерали короткі, ягода. Можливо, на це впливає те, що у батьківській лінії цього сорту є такий загальновідомий сорт літнього плодоношення, як туламін. По ягоді, що варто відзначити, що від того ж туламіну сорт отримав у спадок досить таки десертний смак, непоганий зовнішній вигляд, транспортабельність. По врожайності як тут Аміра, в принципі, можливо, його можна співставляти з врожайністю літніх сортів. Але все ж залежить від того, наскільки довгий пагін у вас залишиться після осіннього плодоношення на повторне. Тому у нас минулий рік це була молода посадка, пагін залишився досить якісний на повторне плодоношення, тому навантаженість ягодою висока. Женя, а розкажи нам ще, будь ласка, про саму рослину. Як вона росте, як вона розвивається, наскільки вона сильно росла? Що варто відзначити, якщо почати, наприклад, з молодого пагона, то кущ досить таки потужний, інтенсивно росте, і що з особливостей, це те, що є присутня ошипованість на пагонах, щепи досить таки агресивні, порівнюючи там з іншими сортами, які в нас є. Якщо це молода посадка, або якщо пагони знаходяться на віддаленні один від одного, то вони схильні до, як правильно сказати, можливо, до викручування чи до вилягання. Ось якщо подивитися на минулорічний пагін, то ми бачимо, що він в кількох місцях отакими от звивами викручений. Він не завжди, скажімо так, прямостоячий. Стійкість до захворювань знаходиться на середньому рівні, якихось особливих таких схильностей до конкретно якогось захворювання я не помітив. Все, в принципі, стандартно. По ягоді це гнилі ягід. Якщо говоримо про використання сорту для дворазового плодоношення, то тут потрібно пильнувати за хворобами пагона, особливо в нижній частині пагона, для того, щоб вберегти його для весняно-літнього плодоношення. І все стандартний захист від кліща, від шкідників і стандартних хвороб, які притаманні малині. А у відкритому ґрунті ти вирощував його? Так, вона є в нас у відкритому ґрунті. Це ми вирішили в тунелях спробувати один ряд. Чисто як в експериментальних цілях, щоб побачити взагалі потенціал рослини і як відрізняється взагалі
ріст у закритому ґрунті і у відкритому, щоб Ну і станом на сьогоднішній день вже ти можеш якось провести якусь характеристику? ну, скажімо, із відмінностей порівняно з відкритим ґрунтом, це варто відзначити більшу силу росту пагані, тому що зараз у нас 18 червня, а молоді пагани, навіть враховуючи те, що проводилось дворазове видалення паганів із прикореневої зони молодої кропивки, то навіть зараз пагани вже досягають 2 метрів. Тому будемо спостерігати, на якій висоті почнеться плодоношення поточного року. Хоча ось тут ми можемо бачити, що вже молодий пагін вже прямо зараз висуває квітоноси, вже пагін знаходиться в фазі бетонізації. Ось верхівку. Конкретніше по ягоді, що варто відзначити, це рівномірна забарвленість плоду, рівномірне достигання від основи до кінчика, колір в фазі повної стиглості, не брудно-червоний, не занадто темний, привабливого яскраво червоного кольору. Що ще варто відзначити, це досить легкий відрив ягоди, що впливає на післязбиральну лежкість. Практично не потрібно докладати особливих зусиль, тим паче стискати ягоду для того, щоб зняти її з рослини. Вона дуже легким рухом відривається. Щодо смакових властивостей, то наявність в батьківській лінії туламіну і полки вже говорить саме про себе, що туламін, що полка є еталонними сортами, туламін серед літніх сортів, серед сортів літнього строку достигання, полка серед сортів ремонтантних, тому смакові характеристики знаходяться на рівні, скажімо, вище середнього. Присутня і кислинка, і достатній рівень цукрів. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.